осіннього вечора, дорогі шанувальники інструментальної музики. Раді зустрічі з вами у затишному залі музичної школи на благодійному концерті джазової музики «Осінній блюз» за участю брас-квартету «Ренесанс». Перш ніж розпочати, шануємо пам'ять воїнів та мирних жителів, що полягли у цій жорстокій війні. Інтернету. А сьогодні ми маємо унікальну можливість почути такий музичний стиль, як джаз наживо. Джаз – це досить фривільна та відверта музика, часами з неочікуваними оборотами. Саме за цю невитриманість в стилі та характері, за нестандартну мінорно-мажорну прогресію, за вільну інтерпретацію і особливо за африканський колорит цей стиль класики сварили і називали вульгарним. Та часи змінюються. Сьогодні класика та джаз нерідко комбінуються. Джаз уже став класикою ХХ століття. Важко сказати, що джаз здатен передати весь спектр людських почуттів, але є емоції, які доступні винятково джазу. Почуття ексцентричності, здивованості, інтриги, манерності, праведного гніву та пристрасті. Що ж таке джаз? Відповідь на це питання непросте, бо це музика, що має більш ніж столітню історію та поєднує колорит пари трійки країн, що знаходяться по різні боки океану. Джаз – це музика, що має свою історію подорожі темношкірих емігрантів на пошуки кращого та вільного життя у світі бідних та багатих. Тому вона така багатолика, і тому в ній закладена ціла генетика американського населення. Що таке джаз для самих музикантів? Це можливість самовираження, прояв творчого початку, інструментальної майстерності та музичної сміливості. Джаз – це музика, яка транслює талант на слух та смак. Кожен імпровізує пасаж як ходьба по канату. Завжди несподівано, іноді несподівано геніально, а іноді несподівано провально. Без довгих тренувань ніяка імпровізація неможлива, бо тільки досвід має почуття смаку. Джаз – це музика, що ніколи не повторюється, тому вона завжди відображає внутрішній стан музиканта на момент виконання. Джаз – музика щира, як і душа її етнічних творців. Це музика, що не заважає музиканту бути неповторним, навіть якщо він переспівує оригінал. А зараз звернемося до наших джаз-виконавців брас-квартету «Ренесанс». Артем Дмитриченко, лауреат міжнародних та всеукраїнських джазових конкурсів і фестивалів. Ви правда,
музичного мистецтва, естради та джазу Харківського національного університету імені Івана Петровича Котляревського, концертний директор гурту «Жадани собаки», організатор відкритого джаз-фестивалю «Українська джаз-весна», учасник різних мистецьких проєктів та волонтер. Навчає не тільки українських учнів, а й американських та європейських. Олександр Притула, випускник нашої школи та Полтавського музичного училища імені Миколи Віталійовича Лисенка. Не перший рік у лавах Збройних сил України боронить нашу рідну землю, а на даний момент перебуває у відпустці і долучився до своєї улюбленої справи. Анатолій Притула, випускник Семенівської дитячої музичної школи. Після закінчення Харківського національного університету імені Івана Петровича Котляревського по класу тубе більше 30 років працює в нашій школі. Викладач вищої категорії, керівник Васильівського зразкового дитячого духового оркестру, переможця різноманітних конкурсів та фестивалів. Борис Долина, випускник Харківської державної академії культури за спеціалізацією керівник духового та естрадного оркестрів. Ще більше 40 років очолює відділ духових інструментів нашої школи. Викладач вищої категорії, керівник зразкового дитячого оркестру духових та ударних інструментів «Квітограй», які на міжнародних, всеукраїнських, регіональних та обласних фестивалях та оглядах, конкурсах мають високі здобутки. Починаємо концертну програму брас-квартету «Ренесанс». Першим номером програми буде марш священників з опери «Чарівна флейта». Опери в двох актах – Вольфганга Амадея Моцарта на лібретто Еммануеля Шекандера. Твір написаний у формі «Зіншпиля» австрійсько-німецької комедійної вистави, що поєднує спів та діалог. Прем'єра опери відбулася 30 вересня 1791 року в театрі Шеканедера Фрайсхаус-театру у Відні. Всього за 2 місяці до смерті композитора. Як і в далекому 18 столітті, вона входить до популярного оперного репертуару.
увертюра до опери «Вільгельм Тель». Опера на чотири дії італійського композитора Джоакіно Россіні. Лібретто Етьєна Дежуї та Іполіта Пі, в основі якого лягла одноіменна п'єса Фрідріха Шиллера або, за іншими даними, Лев'єра. Прем'єра відбулася в Парижі в Королівській академії музики 3 серпня 1829 року. Що з іспанської переводиться як «Цілуй мене міцно». Всесвітньо відома романтична балада у музичному жанрі «Болеро», написана 1940 року мексиканкою Консуело Веласкес Торрес. Цю популярну мелодію переспівували сотні співаків на різних мовах та в різних інструментальних обробках.
А сьогодні вона звучить у виконанні неперевершеного музиканта Артема Дмитриченкова. Американська пісня написана 1934 року композитором Річардом Роджерсом на слова Лоренса Харта. З другої половини 30-х років стала джазовим стандартом. Мелодія була написана у 1933 році для фільму «Вечірка в Голлівуді», але не була використана. У 1934 році Харт переписав текст і під назвою «Dependent Every Man» у виконанні Ширлі Росс композиція прозвучала у фільмі «Манхеттенська мелодрама». Тоді ж пісня була вперше опублікована, проте популярності не отримала. На вимогу голови видавничого відділу кінокомпанії MGM Джеріка Робінса Харт переписав текст і змінив назву на «Blue Moon». Thank you.
польської кримінальної комедії 1981 року, однієї з найвідоміших у Польщі, режисерський дебют Юліуша Махульського. Цей фільм часто називають аналогом афери із Робертом Роджерсом та Полом Ньюманом у головних ролях. Прототипом головного героя став невідомий ведмежатник одеської школи Казимир Чеховський на прізвисько Шпіцбрудка. Музику до фільму написав відомий композитор, професор кафедри кінорежисури кіношколи в Лодзі Генрих Кузняк. Для цього фільму він навмисно розстроював деякі інструменти, аби звучала фальш. Цей прийом він використав, щоб передати звучання старого ресторанного джаз-бенду. Після дня, проведеного Джефом на острові Майорка. Соло, труба, імпровізація в стилі латинської самби. Виконує Артем Дмитриченко.
маленька квітка. Мелодія неземної краси. Напевно, немає людей, які б не чули цього повільного фокстроту, а почувши, залишились би байдужими. Автор народився у креольській сім'ї у Новому Орлеані, на батьківщині джазу. Потай від батьків став вчитися гри на кларнеті, а вже в 11 років був прийнятий до джаз-бенду. Пеше став першопрохідником стилю діксилент-джаз або так званого білого джазу. Він грав спочатку на кларнеті, а потім першим відкрив джаз на сопрано-саксофоні. Його записи у певні моменти обганяли за популярністю виступи Луї Армстронга, а згодом два великі музиканти багато грали дуетом. Музики, що сформувався в останній чверті 19 століття. Був особливо популярним з 1900 по 1918 рік. Багато рехтаймових композицій складаються з чотирьох різних музичних тем. Цей стиль вплинув на становлення багатьох джазових піаністів. І саме з рехтайму виник перший фортепіанний джазовий стиль під назвою «Страйк-піано». Джаз успадкував від рехтайму ритмічну гостроту, створювану розбіжність ритмічної вільної, якби розірваної мелодії. Скотт Джоплін «Роки життя» 1868-1917 вважається найбільшим автором рехтайму. Багато музикантів та оркестрів записували твори Джопліна у власному виконанні.
The Never-Ending Story – пісня із кінофільму 1984 року «Нескінченна історія» продюсера Джорджа Мородера. Була виконана співаком Лімалем, а написана Джорджем Мородером та Кітом Форсі. Автор випустив дві версії пісні – одну англійською та одну французькою. Англійська включала вокал Бета Ендерсена, а французька версія – вокал Енні Келлер. Пісня мала успіх у багатьох країнах, стала хітом номер один у Норвегії та Швеції, хітом номер два в Австрії, Західній Німеччині та Італії, хітом номер чотири у Великій Британії, номер шість в Австралії та американському чарті. Сьогодні для всіх присутніх пісня з кінофільму «Нескінченна історія» звучить у виконанні лауреата міжнародних та всеукраїнських джазових конкурсів і фестивалів Артема Митриченкова. Соло Босанова.
Популярна інструментальна п'єса написана у 1961 році і увійшла до альбому «Big Band Bossa Nova». Стала однією з найвідоміших робіт Джонсона та візитною карткою телешоу «Definition». Багато разів використовувалась як саундтрек до кінофільмів. Існує чимало аранжувань та кавер-версій. Марширують
простонародні святі. Традиційна госпел-пісня, яка була трансформована в джазовий стандарт із записом Луї Армстронга 1938 року. Армстронг відмітив, що часто чув цю пісню в дитинстві, іноді як похмурий гімн, а іноді як швидку та радісну. І це останній номер нашої концертної програми брас-квартету «Ренесанс». Календар.
авторську позицію та особистий внесок в популяризацію інструментального мистецтва. Викладач вищої категорії Семенівської музичної школи, керівник зразкового дитячого духового оркестру Васильівського класу духових інструментів за організацію та проведення благодійного концерту «Осінній блюз», активну громадську позицію та особистий внесок в популяризацію інструментального мистецтва. Учасник прас-квартету «Ренесанс», викладач вищої категорії Семенівської музичної школи, керівник зразкового дитячого оркестру духових та ударних інструментів «Квітограй» за організацію та проведення благодійного концерту «Осінній блюз», активну громадську позицію та особистий внесок в популяризацію інструментального мистецтва. Дякуємо нашим прекрасним музикантам брас-квартету «Ренесанс» і чекаємо до нових зустрічей!